Зі святом Різдва Христового Закарпаттів приїхали вітати школярі зі словацького міста Вранов на Топлів. В атріумі Закарпатської ОДА маленькі бетлегеми показали справжнє театралізоване дійство народження Ісуса. Будемо танцювати, співати, а вінчувати. В Україні, зокрема, на Закарпатті я не вперше. В минулому ми вже приїжджали до Ужгорода з колядою. Тут нас завжди радо приймають. В кількості 26 осіб з 1 та по 8 клас школярі заспівали словацьких колядок. Між цим кожен віншував присутнім провести Новий рік у добробуті та достатку. Візит словацьких школярів на Закарпаття вже став доброю традицією. Цього року словацька коляда в атріумі головної будівлі краю лунає в 6. Як розповідає директор словацької школи, це стало можливим завдяки тісній співпраці між їхньою та Ужгородською школою номер 4 з поглибленим вивченням словацької мови, а також завдяки ініціативі почесного консула України у Словаччині Станіслава Обіцькі. Наша школа відзначає 7 років дружби та партнерства з 4-ю Ужгородською школою з поглибленим вивченням словацької мови. Саме тому на Закарпатті з колядою вже не вперше. За традицією щороку приходимо з різдвяною програмою, яку показуємо всім працівникам та відвідувачам обласної адміністрації. На знак подяки за коляду очільник краю Геннадій Москаль дав кожному учаснику пам'ятні подарунки, після чого діти також відвідають Генеральне консульство Словаччини у місті Ужгород та пройдуть екскурсію містом.